збільшення тарифів на електроенергію, 1 вересня у столиці та фонтани на Русанівці. Це головні, проте далеко не усі теми цього випуску. Ви дивитеся столичні телевізійні новини. Мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня. І традиційно почнемо із найактуальнішого. Незважаючи на домовленості про повне припинення вогню на Донбасі, ситуація в районі АТО залишається неспокійною на усіх напрямках. Зокрема, на Донецькому ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів, автоматичних станкових гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Також там активізувався снайпер. На Луганському напрямку супротивник застосував стрілецьку зброю та БМП. Там постраждала Станиця Луганська. Загалом бойовики 25 разів порушили режим тиші. Президент Петро Порошенко під час візиту з нагоди Дня знань до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського вшанував пам'ять загиблих в АТО під час Революції Гідності студентів і співробітників вишу. Глава держави поклав квіти до хреста пам'ятника Героям Небесної Сотні та до меморіальних дошок співробітникам і студентам КПІ, які віддали життя на Сході і під час Революції. День знань сьогодні відзначають усі українські школярі. З 1 вересня столичних учнів привітав мер Києва Віталій Кличко та урочисто відкрив після реконструкції і добудови школу номер 140, що на Святошині. Ремонтувати заклад почали ще у 2006 році, утім через брак коштів роботи призупинили. Місто ж вирішило подарувати закладу друге життя. На завершення будівництва зі столичного бюджету виділили близько 140 мільйонів гривень. Тепер у сучасній школі працюють два спортзали, басейн, інтерактивні та комп'ютерні класи, а ще нова їдальня, ліфти та навіть стоматологічний кабінет. Сьогодні двері модернізованого закладу відкрились для 430 дітей. Загалом цьогоріч на підготовку до нового навчального року місто виділило рекордні 1 100 000 000 гривень. Ми відкриваємо нові школи. Ще одна школа сьогодні відкрилась. Ми до кінця року 7 дитячих садків відкроємо в місті Києві, ще додаткових. Наше завдання, щоб черга на дитячі садки через 2-3 роки складала нуль. Не було черги в дитячі садки. Ми робимо великі інвестиції, і найголовніше наша інвестиція – це інвестиція в дітей. Цьогоріч столичні школи отримали право самостійно обирати, у якому форматі святкувати 1 вересня, аби відійти від пережитків минулого. І деякі заклади одразу підхопили ініціативу мерії. У школі, де позбулися одного із головних радянських атрибутів Дня знань, побувала Ольга Киселевич. У вишиванках та без пишних букетів учні спеціалізованої авіаційної технологічної школи номер 203, що на вулиці Туполєва, на свято першого дзвонка прийшли без квітів. Вони долучилися до акції «Благодійність замість квітів». Натомість, щоб купувати дороговартісні букети, діти вирішили зібрати кошти на допомогу хворим дітям. Є речі в нашому житті, від яких можна відмовитись. Ми не можемо відмовитись від підручників, ми не можемо відмовитись від олівців, але ми можемо відмовитись від квітів і ці гроші відправити справді на добру благодійну справу. Такий флешмоб добра столичні школяри перейняли у харківських учнів. І вже за рік він набув надзвичайної популярності в багатьох містах країни. В нинішньому році навчальному вже ця акція стала всеукраїнською. Акція «Благодійність замість квітів» виросла з ініціативи, особистої ініціативи дітей і батьків однієї з харківських шкіл. Вони розпочали її минулого року, вони відмовились від купівлі квітів і дорогих суконь. А у точній школи номер 55 на Академмістечку будуть навчатися в оновлених класах. Вперше за багато років в навчальному закладі був зроблений капітальний ремонт. Нам вдалося в цій школі зробити багато змін з точки зору там термосанації, були змінені вікна, також новий спортзал, в якому дітки будуть займатися. І в загальному навколо цієї території також було дуже багато зроблено спортивних майданчиків, дитячих. Таким чином, ця місцина, вона також зовсім по-іншому засяяла. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».
Сьогодні з опівночі офіційно запустили систему електронного декларування. Це докорінно змінить держслужбу, переконаний президент Петро Порошенко. За його словами, проблеми зі стартом електронного декларування носили суто технічний характер, але будуть розслідувані за участю міжнародних експертів і громадськості. Нагадаю, напередодні Держслужба спецзв'язку та захисту інформації нарешті передала Національному агентству з питань запобігання корупції атестат відповідності системи захисту інформації єдиного державного реєстру декларацій чиновників, так званого е-декларування. Це буде означати і завершення виконання нашої програми по Міжнародному валютному фонду, цієї частини, і завершення позицій по безвізовому режиму. І 5 вересня Комітет Європарламенту приступить до розгляду безвізового режиму по відношенню до України. Від сьогодні зростають тарифи на електроенергію для населення. Тепер українцям доведеться платити за світло в середньому на 25% більше. Тож найбільш економні міські споживачі, які витрачають до 100 кВт-годин на місяць, будуть сплачувати 71,4 копійки за кВт, тоді як раніше вносили 57 копійок. При використанні від 100 до 600 кВт-годин тариф зріс з 99 копійок до 1 гривні 29. Обсяг, що перевищує 600 кВт, буде обходитися в 1 гривню і майже 64 копійки замість колишніх гривні 56. Наступний і останній, за запевненням уряду, етап підвищення тарифів на електроенергію запланований на 1 березня 2017 року. У столиці боржники мають можливість укласти договір розстрочки боргу за комунальні послуги на особливо вигідних умовах. Йдеться про можливість погашення боргу протягом 48 місяців. Діятиме така пропозиція від Центру комунального сервісу до 1 жовтня. Для підписання угоди необхідно звернутися до пункту прийому споживачів житлово-експлуатаційної організації, які є в кожному районі столиці. Докладну інформацію щодо необхідних документів для реструктуризації комунальних боргів можна знайти на сайті КМДА. Наземний пішохідний перехід на Басарабській площі можуть облаштувати вже цієї осені, повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Фахівці міської адміністрації до жовтня опрацюють різні варіанти облаштування переходу. Можливо, їх буде кілька, зазначив посадовець. Ще 4 водограї заструменіли на Росанівській набережні. Напередодні ввечері чимало людей прийшли на відкриття нових фонтанів. Якими кольорами вони міняться та під який музичний супровід виграють, знають наші журналісти. Ось так урочисто під гімн України заграли кольорами ще 4 фонтани на Русанівській набережні. Подивитися на це прийшли сотні киян. Ми зараз запустили другу чергу. 4 фонтани працювали. Ми на День Києва запустили 4 фонтани. Зараз запустили ще додатково 4 фонтани з підсвіткою, з музикою. І ще 4 фонтани ми їх запустимо навесні. І у нас буде каскад фонтанів на Русанівській набережній. І ми раді, що кожен день ми відкриваємо нові об'єкти. Кожен день кияни бачать, як змінюється місто. Нам зроблено багато. Виграватимуть фонтани всіма кольорами веселки під українські та світові хіти. Висота центрального струменя сягає понад 30 метрів. Це найпотужніші водограї столиці. Вони оснащені ексклюзивним програмним забезпеченням та потужними насосами, також захищені від вандалізму. Вся інфраструктура замінена на нову, тобто сучасну. Підсвітка зроблена за останніми канонами техніки, яка використовується зараз в європейських фонтанах. Унікальність їх є в тому, що це одна з родзинок міста Києва. І саме такі родзинки ми вишукуємо і відновлюємо зараз, для того, щоб Київ був як для киян затишним містом для відпочинку, так і привабливим для гостей. А для того, щоб киянам та гостям столиці було зручніше спостерігати за співучими фонтанами, там облаштували довколишню територію. До нас звернулися місцеві мешканці і з проханням встановити лавочки для того, щоб зручніше було милуватися фонтанами. І ми встановили вже більше 10 лав. Насолодитися гармонією музики, барв та водної стихії можна ще п'ятниці та щосуботи з 21:30. А вже з 2 вересня відновлює свою роботу каскадний фонтан, що на Хрещатику. Ольга Киселевич, Тарас Мушак, телеканал Київ.
У Фейсбуці запустили флешмоб на підтримку проведення Євробачення-2017 у Києві. Зініціювала його директорка міського департаменту культури Діана Попова, розмістивши на своїй сторінці аватарку із закликом віддати пісенний конкурс столиці. Ідею одразу підхопили, і вона розійшлася Фейсбуком. Нагадаю, на право стати господарем Євробачення нині претендують Київ, Дніпро та Одеса. Мер Віталій Кличко переконаний, що Київ – єдиний претендент, який готовий прийняти пісенний форум такого масштабу. Головні переваги столиці – досвід проведення Євробачення, а також Євро-2012. Добре розвинена транспортна та готельна інфраструктура, два аеропорти, безліч культурних та розважальних закладів. Гривні вже 20. Цій події Нацбанк присвятив нову монету 20 років грошовій реформі в Україні. Монета номіналом 1 гривня з алюмінієвої бронзи, тираж 60 тисяч. 10 тисяч з них буде в наборі «Монети України», решта у сувенірній упаковці. Придбати її можна у пунктах продажу НБУ за 35 гривень. А ось скористатися як платіжним засобом нею можливо лише за номінальною вартістю. Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватиметься подія, команда СТН розповість о 15:00. На все добре і будьте здорові!